Майже 70 років наполегливої праці та перенесення народних традицій у танцях. Саме цим займаються керівники та педагоги народного ансамблю «Радість». І хоча конкурувати із сучасним мистецтвом непросто, якщо любити справу і вкладати в неї душу, все виходить. К сожалению, традиції народних танців дійсно вмирають. І в основному тому, що нет підтримки государства. Якщо б на вищому рівні це пропагандувалося, розпространялося, популяризувалося, діти б йшли. Дети хотят заниматься тем, что им интересно, хотят заниматься тем, что популярно, что известно. Но, тем не менее, душа народа, она все равно просит чего-то своего. И поэтому, когда дети начинают заниматься народным танцем, в них просыпается нечто такое, что заложено у нас в душе. Поэтому, если уметь достать до вот этого, то любой ребенок радуется, когда занимается этим делом. Я бы сказала, что у нас народный танец уже в крови. Мы хореографическая династия, которая от папы получила заряд народного танца. И мне кажется, у нас это в крови, и мы очень хотим это детям передавать. Очень сильно, правда. Роман – випускник дитячого ансамблю «Райдуга», а тепер учасник «Радості». Танцює в цих колективах уже 17 років та не уявляє життя без них. Танці мені багато дали мій колектив «Радуга» і «Радість». Це два моїх, скажімо так, рідних колектива. Це моя вторая сім'я. Найлюбіший танець, знаєте, це дуже складний питання, тому що кожен танець сам по собі, він дуже унікальний і він по-своєму подобається. І найголовніше, подобається те, як ти виступаєш, танцюєш на сцене, ты даришь радость непосредственно зрителю. То есть, когда идет ответная реакция, да, обратная связь от зрителя, то есть они видят, что ты выложился, и несмотря на то, что ты уже на сцене сдыхаешь, у тебя нет сил, дыхание перебивает, но вот эта обратная связь, она тебе дает второе дыхание, и ты еще можешь дальше и дальше танцевать еще больше. Сукупну кількість учасників обох колективів дуже важко порахувати. Основний склад радості – більше 16 пар танцівників. А щодо маленьких учасників «Райдуги», і самі керівники збилися з ліку. Кажуть, їх більше 80. Я б, мабуть, хотіла, щоб радість, в принципі, була, жила і як... Как минимум, не была я хуже, чем сейчас. Вот хотелось бы, наверное, такое пожелание. Нам уже 68 лет, радости 68 лет. Я не знаю, до скольки мы доживем, сколько лет еще нам предстоит жить, но хотелось бы, чтобы нам еще хватило запала радовать зрителя и продолжать дарить ему радость. Надія Басіч, Олександр Височин. Новини 9 каналу.